Поїхали! Вода – це життя, а ми з вами в Сеніві біля Святої Криниці. Свята Криниця з'явилася в містечку Сеніві ще в 19 столітті. Тоді джерело було з-під липи, яка, небагато ні мало, росла над джерелом. Щоправда, липу спилили з приходом радянської влади, але джерело загатити не змогли. Тому тут є родзинка – свіжа вода. Насправді, тут не криниця, а це лише об'ємне місце, де збирається вода, яка біжить згори. І вода проходить через двохметровий шар срібла. Таким чином, у нас тут вода вже з точки зору хімії є святою. Не дивуйтеся, чому джерело називається святем. Вода має цілющі властивості і дуже довго стоїть у будь-якій тарі, якщо в ній не було з самого початку зелені. До речі, треба відзначити, що джерело лікує рани, і про це ще казав чернівський святий Лаврентій Чернівський в 1930-х роках. Таким чином, обов'язково треба під'їхати і скуштувати прохолодненьку водичку з нашого святого джерела. Ну а для того, щоб було цікавіше, ви ж пам'ятаєте, ми завжди готуємо свою додаткову родзинку. Ми завжди залишаємо монетки. А монетка на цей раз, яка може подарувати вам 5000 гривень наприкінці літа, буде прихована в каплички поруч з джерелом. Саме вгорі, біля входу. Отже, якщо ви приїдете в Сенів до Святого Джерела, подивіться на капличку поруч, не розчаруйтеся, а в будь-якому випадку завжди буде свіжа вода. До нових зустрічей через тиждень. Бувайте!